Ось цей пожежний автомобіль змайстрували, як у пісні співається, з того, що було. Бочку для води купили у збанкрутілому колективному господарстві, а далі справа техніки. Була закуплена бочка, укомплектована необхідним інвентарем, там поміняні, можливо, колеса, десь підварена. Була куплена мотопомпа, обладнана, закупили рукави. І сьогодні такий це наш самохідний модуль, який дозволяє оперативно і вчасно виїхати на пожежу. Це підпали йдуть стерні. Завжди мусимо від ліса відливати. І випалювання боліт. Це дуже зараз така болюча тема. Люди підпалюють, воно горить. Місцеві рятувальники дали добро на використання такого автомобіля. Кажуть, невеликі площі займань така пожежка готова ліквідувати самостійно. Прохідність дозволяє маневрувати по лісу серед насаджень і так далі. Самі об'єми досить таки також непогані даної ємності. 3 куба – це також показник. Буде якийсь ефект, якщо, не дай Бог, виникне ситуація, де треба підключати таку техніку. У районі ініціативу лісівники взяли на озброєння. Кажуть, у такі спекотні дні це конструктивне вирішення проблеми. Ми зараз плануємо, так само є домовленість, в тому числі з лісгоспвиробниками на території району, щоб ми за прикладом, які ми сьогодні побачили, відкривали такі пожежні пункти на території кожної сільської ради. А поки такі пожежні автомобілі, а їх у лісівників є кілька, гаситимуть не лише займання у лісах, а й пожежі у селах. Уточнюють у разі необхідності. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».